Ці діти – учасники пошукових шкільних загонів. Вони досліджують історію свого міста та вивчають краєзнавство. Традиційно до Дня визволення Кривого Рогу вони готують доповіді про події далекого 44-го року. Розповідають про зустрічі з ветеранами та вшановують пам'ять загиблих земляків. Я представляю досвід нашої школи по роботі з організацією Ради ветеранів «Шахти Родина». Мій тато був в АТО, і воно мені дало сили та якийсь обов'язок перед своїм батьком. Національну свідомість та громадську відповідальність треба виховувати змалечку, переконані організатори і учасники зустрічі. Це дуже корисно для всіх, щоб ми знали свою історію, як це було. І тому сьогодні цей захист дасть можливість ознайомитись і більше підійти до того, як це було визволення міста Кривого Рога. Ветерани афганської війни та учасники АТО теж сьогодні з дітьми. Вірять, що війна в Україні скоро закінчиться. Та моральне і фізичне виховання молоді завжди в пріоритеті. Тобто займатися фізичною культурою, спортом, участвувати в таких спільних мероприятиях, просто як висадка деревів, возложення цвітів в пам'яті воїнів. От, просто віддавати самого себе все ціло, ежедневно. Судьбі нашого Отечества, я думаю, що все буде добре. Наступна історико-патріотична зустріч у Центрі туризму «Мандрівник» запланована на травень, до Дня перемоги. Олександр Карамошка, Денис Пляц, Владислав Талалай. Цей день.